Вітання усім глядачам телеканалу «Київ». «Київ Лайв» продовжує свою роботу. У нас інша тема, тож продовжуємо. Дівчинку, викрадену учора на оболоні у Києві, знайшли. І це прекрасно, але сам факт, що хтось може вкрасти, чи побити, чи зґвалтувати вашу дитину у вас перед носом, або ще гірше, коли вас поруч немає, може статися якийсь напад і немає можливості заступитися. Ось це обурює і заставляє замислитися. Що ми робимо для того, щоб наші діти були у безпеці, або що можна зробити, щоб, принаймні, ситуація була під контролем? Адже світ не стоїть на місці і маємо розвиватися так само і ми. Про це й поговоримо із нашими гостями. До нас завітали Валерій Танцюра, начальник служби у справах дітей і сім'ї Києва, Сергій Шульженко, офіційний представник Європейської поліцейської асоціації в Україні. Ну і телефоном Оксана Філіпішина, представник Уповноваженого Верховної Ради України із питань дотримання прав дитини, недискримінації та гендерної рівності. Вона до нас долучиться трохи пізніше. Я прошу також підключатися до голосування на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці. Запитання таке, яка, на вашу думку, головна небезпека для дітей? Викрадення, побиття, зґвалтування, пограбування, дорога, наркоманія і алкоголізм. Небезпечні пустощі. Залишайте також свої коментарі і пропозиції. Ми їх обговоримо із гостями нашої студії трохи пізніше. Ну і викрадену вчора дівчинку знайшли у Вишгороді під Києвом завдяки фото і відео із камер спостереження. Викрадачку упізнала комп'ютерна програма, зокрема, на фото у соцмережах. Цей яскравий детектив зі щасливим завершенням досліджувала Софія Сидорчак. Тож дивіться. Менше доби знадобилося правоохоронцям, аби знайти дитину та заарештувати злочинців. Ними виявилися 20-річні чоловік та жінка. Робота тривала майже всю ніч. Були встановлені свідки, були встановлені камери відеоспостереження, які дали нам можливість з'ясувати, що цей злочин скоїла жінка. На ранок у мережу виклали відео, де зафіксовано батька маленької Вікторії з візочком. Він заходить до садочка, а за 2 хвилини невідома жінка метушливо виносить люльку з немовлям. За тривогою підняли оперативний склад і Києва, і області. Поліцейські перевірили сотні відеокамер, розташованих у громадських місцях, у торгових центрах, АЗС, на зупинках транспорту. Особливу увагу приділили аптекам та дитячим магазинам. І не даремно. Саме переглядаючи відео з аптеки міста Вишгород, один із копів побачив молодика та жінку, схожих за метами на викрадачів. До пошуку підозрюваної долучилася місцева поліція. Їм пощастило знайти співмешканця злодійки, який добровільно вказав її місце перебування. Він вказав, де знаходиться в настоящий момент дитина, де знаходиться сама жінка, яка його викрала. Ми окружили прилягаючу територію і в момент, коли вона вийшла із домика, прийняли рішення на затримання. Затримали її швидко. Підозрювана не опиралася, а дитину всю ніч протримала у вагончику на території промзони. На території пилорами мешкав її співмешканець. Ну, працював і мешкав на протязі останніх 9 місяців. На щастя, дитина не постраждала. Після того, як її оглянули медики, крихітку повернули батькам. А от робота з затриманою злодійкою тільки починається. Намагаючись пояснити мотиви скоєння злочину, жінка дуже плутається у свідченнях. Одна з версій, яку вона розказує, вони втратили дитину місяць тому. Викинули її дитину на мусорник. Ми ще будемо з'ясовувати всі ці події, тому що в поліції Києва не зафіксовано. Останній місяць знайдена трупів немовлят на мусорках. А поки що за фактом викрадення дитини розпочато кримінальне провадження. Стаття передбачає до 12 років позбавлення волі. Це умисний злочин. Ми ще не можемо сказати, безпосередньо слідкувала ця жінка, ну, деякий час безпосередньо за цією дитиною, але те, що вона вирішила її вкрасти, це умисел. Ще одне завдання правоохоронців – з'ясувати, яку роль відіграв у скоєнні злочину співмешканець затриманої жінки. Після цього йому також буде пред'явлено звинувачення. Софія Сидорчак, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Така от історія, але вона, я так думаю, не поодинока. Я вас вітаю, шановні гості. Добрий вечір. Можете прокоментувати, якщо якісь відомі там обставини саме історії із викраденням цієї дитини, або взагалі яка статистика, які, ну, якби, обставини по інших злочинах, що найпопулярніше, скажімо так, в Україні, коли викрадають дітей? Ви ж поліцейські, так?
Ну, смотрите, по поводу, что касается скоения преступления этой женщиной, вот, честно хочу сказать, браво оперативным сотрудникам, очень оперативно расследуется. Вот, на данный момент очень хорошо, что передовые технологии шагают в ногу со следствием. Следствие имеет доступ к видеокамерам. Очень много частных предпринимателей, включающих там сети аптек, сети АЗС, надают информацию оперативникам. Вот, поэтому оно и раскрывается очень, очень быстро и очень оперативно. Але так буває не завжди, так? В яких випадках таке розкриття не відбувається або відбувається навпаки? Смотрите, на данный момент, по моей информации, еще 49 детей, это ну, не немовлят, это дети, которые не достигли 16 лет, вот, находятся еще в розыске. Это данные за 8 месяцев. То есть всего заявлений поступило больше, чем 1000, вот, с них закрытых уже тоже больше 1000. Ну, на данный момент данные на 8 месяцев этого года. То есть 49 человек еще перебывают в розыске. В данном случае, я так думаю, что батькам пощастило, потому что, они не сомневались в том, что дитину саме вкрали, бо буває, я так розумію, що телефонують в поліцію, коли не знають, чи вкрали дитину, чи вона поїхала з кимось із родичів, втрачають один день або два і так далі. А в даному випадку точно було викрадення, точно були записи з відеокамер. Як потрібно поводитися батькам у таких випадках, ну, щоб поліція мала можливості швидко шукати? Ну, смотри, в будь-якому випадку одразу ж треба інформувати поліцію. Как только пропал ребенок, сразу же звоним по 102, информируем полицию. Это действия, они должны быть... Полиция очень быстро на это все дело отреагирует. Вот. Плюс, чтобы родители сразу же перезвонили там, ближайшим родственникам своим, вспомнили, ссорились они с ребенком, не ссорились, да, сколько лет, в зависимости ребенку. Раньше он уходил с дома, может, ребенок просто развернулся, там мама не купила мороженое, да, и он пошел к бабушке, потому что бабушка ему купит мороженое. Но в любом случае надо звонить в полицию. Здесь нету никаких, как некоторые люди говорят, что там 3 дня надо подождать, там 3 часа. Это вещи, которые надо делать сразу и на месте, и немедленно. Ну и плюс родителям... как бы по максимуму до приезда полиции надо опросить там по территории пройтись, ну, как бы поспрашивать людей там. Тут видели, варто чекати, що приїде поліцейський і відбудеться диво. Тобто, да, якщо то люди надо, якісь надо були навколо, треба одразу, да, запитувати. Да, видели ви, не видели. Якщо чоловік какой-то видел, попросить його, пускай останется до приїзду поліції, щоб он надал інформацію поліцейським. Якщо чоловік там очень куда-то сильно спішить, торопиться, взять по максимуму його даних, щоб поліція могла з ним зв'язатися, тому що він, ну, мог стати свидетелем даного преступления, якщо це преступление. Вот. Ну и как бы если там семья в разводе находится, да, то есть, ну, есть большинство из этих случаев, когда одна из стороны родителей, да, таким вот образом забирают детей. Это более чем 60% таких преступлений происходит по краже детей. Это вот родители в разводе. Вот, и кто-то хочет оставить ребенка себе, не дожидаясь судов, не дожидаясь ничего, таким вот образом выкрадают детей. Ну, це питання, я думаю, до пана Валерія, якраз щодо сімейних викрадень. Чому вони трапляються і як їх швидко можна там попередити або виявити? Ну, я, по-перше, хотів би сказати, що свого часу рішення встановити камери відеоспостереження в місті Києві скрізь у школах і дитячих садках, воно себе виправдало. І хоч частину камер викрадають, дуже швидко їх відновлюють. Я думаю, що якби такої камери не було, пошук злочинців, він би тривав значно довше. А так, сила і соціальних мереж зробила своє діло, і дуже швидко, я так розумію, що ще вчора ввечері вже, в принципі, знали, хто цей злочин скоїв. Це по-перше. Найголовніше для батьків маленьких дітей до 7 років – це жодної хвилини не залишати дитину без уваги. Надіятися на сусідку, на якусь чужу людину – це дуже небезпечно. Дитина повинна бути весь час в полі зору батьків. Крім викрадення, дуже багато небезпек є для дитини. Це і різні речі побутового призначення, і хімічні речовини. І на секунду можна відволіктися, а діти настільки цікавляться оточуючим світом, і вони не знають, як користуватися або речами, або речовинами, і може бути непоправне. Тому перше правило для таких... для батьків маленьких дітей це не залишати без уваги дітей. Щодо сімейних викрадень, ну, буває так, що подружжя при
розлучені, не можуть поділити дітей, і хтось викрадає, то зовсім інша справа, і там воно закінчується благополучно. Єдине, що судові процеси можуть тривати... Але ж батьки не завжди знають, що це хтось інший із батьків. Як швидко це перевіряється, наприклад? Це перевіряється дуже швидко, поліція втручається, і дуже швидко. А ви якось обліковуєте цих людей? Є якісь записи? Це не наше завдання, це більше завдання щодо викрадення поліції. Ми вже працюємо... Тобто до викрадення ніхто ж не знає, що може таке трапитись. Ми вже працюємо постфактум з сім'єю, пропонуємо їм спеціальні курси для того, щоб помиритися задля дитини, задля інтересів дитини. В такому випадку кому віддається перевага? Це суд вирішує. Якщо є спір, суд вирішує. Дитина може вибирати? Може вибирати. Якщо з моменту, коли дитина може висловити своє бажання, суд питає, і дитина, якщо може, висловлює, а суд бере до уваги думку дитини чи ні, це вже інша справа. Це інша справа. Ось підбірка останніх випадків з дітьми, що з'являлися у пресі, я переглянув і швиденько натрапив на такі речі тільки за 2017 рік. Будь ласка. 18 травня у Києві по дорозі до школи викрали двох хлопчиків-близнюків у вишиванках. Дітей знайшли. 25 травня у Борщові Тернопільської області впіймали вчительку молодших класів і безробітного наркоторговця. Пара реалізовувала амфетамін. Загортали наркотики у вирвані сторінки зі шкільних зошитів. 22 травня у Миколаєві зник третьокласник. До дитини на дитячому майданчику підійшов чоловік з бородою і повів хлопчика за собою у сторону лісосмуги. Згодом малого знайшли неушкодженим. 19 вересня в Івано-Франківській області 20-річний хлопець зґвалтував 11-річну дівчину. У поліції зазначили, що злочинець готувався до зґвалтування заздалегідь. Ну, от, власне, оцей останній хлопець, він там скотч купив для того, щоб закрити рота жертві, а хлопчика, який у лісосмугу пішов, там знайшли не тільки хлопчика, а ще й винуватця. Власне, це такі речі, які в пресу потрапили. Ви говорили про те, що більше 40 дітей шукають. І ми тут спеціально підібрали різні випадки. Да? Тобто тут і зґвалтування, і наркотики. Ну, це не пряма, тобто не дітям їх продавали, але вчителька молодшої школи. Цілком там, через півроку, рік могли наркотики потрапити і в руки до дітей. Які речі потрібно робити для того, щоб не потрапляли там наркотики в дитячі руки, гвалтівники до них не підходили? Я знаю, що навіть в деяких країнах, здається, в Таїланді школярам молодшої школи роздавали свистки для, ну, кілька років тому, для того, щоб вони шумову якби атаку робили, певно, да, привертали увагу поліцейських і інших оточуючих, коли до них хтось підходить по дорозі з школи додому знайомитися. Що в Україні відбувається? Ну, смотрите, во-первых, это должно быть профилактика. В школе должны рассказывать, чтобы дети не подходили к сторонним, да, людям. Вот. Во-вторых, это родители должны рассказывать, что подходит какой-то дядя, там, либо тетя, по поводу, там, пошли эти угощу мороженого, либо прочие вещи, то, чтобы дети не подходили, не общались с такими людьми. Также, ну, считайте, любые примитивные меры, да, которые к этому... А за вашим досвідом є якась статистика, які пригоди найчастіше трапляються в Україні з дітьми? Якщо там в Таїланді це педофіли, то в Україні це хто? Ну, в Україні більшість це судебні тяжби між батьками, да, от батьки, одна із сторон батьків викрадає дитину, вважає, що він має жити з нею. От це більше 60% таких от преступлень. Вони розкриваються дуже швидко, ну, майже мгновенно. Ну, усточняется. Ну, первое, что идет следователь, это однозначно сразу отзвонит, если есть судебные тяжбы между родителями, да, он сразу же устанавливает местонахождение второго родителя, и туда выезжает следственно-оперативная группа для того, чтобы понять, человек там находится, ребенок или не там. Если он там, то происходит задержание, там дальше уже суд решает судьбу этого человека. Мобільні телефони, якісь, можливо, спеціальні там браслети, ще що-небудь. Чи є якісь засоби, які дозволяють батькам, так як от говорив пан Валерій, стежити за дитиною, тримати її в полі зору? Адже поки що це там до 3 років, це можливо і якби можна зробити. Якщо вже дитині 6-7 років і вона ходить в школу, ну це просто нереально. Смотрите, у нас є дуже багато продаються умних там предметів, умних часов, умних мобільних телефонів, які мають
там по себе тревожную кнопку, вот, которая напрямую связана с родителями, там отсылает сообщение. Есть куча программных обеспечений, которые позволяют отслеживать ребенка с помощью там наручных часов, да, покупаете ребеночку такие красивые часы там с Микки Маусом, да, там стоит GPS-передатчик, и родителю приходит сигнал передвижения человека на мобильный телефон. То все. Прецеденти застосування цього в практиці поліції вже є, чи не було таких поки що? Очень мало, потому что это новые технологии, на самом деле в некоторых странах это обширно пользуется, у нас родители, ну, практично дуже мало людей пользуються цим. Після того, як я як батько першокласниці, так, ми користуємося, наша донька носить такий браслет. Але ми говоримо про заможних людей, які можуть купити. Дуже багато сімей, які не можуть дозволити собі купити такі гаджети. Підручники так, вже тому, на все треба попереджати дітей про небезпеку, якщо підходить будь-який дорослий з будь-яким проханням, там погодувати кішечку або ще щось, треба зразу або голосно кричати, або втікати від таких чужих людей. Це і батьки, і в школі, і в дитячому садку дітям повинно, треба про це казати. А от користування соціальними мережами, вихід дітей самостійно на контакт з тими чи іншими людьми, наскільки це зараз має певну роль і вплив на дітей? Дуже великий вплив мають соціальні мережі, а справа в тому, що найголовніша небезпека для дитини – це неувага дорослих. Якщо дитина сидить у гаджеті, дорослим дуже добре. Вони не діти не заважають дорослим, але що вони там роблять в тому гаджеті, з ким вони спілкуються, батькам вже, знаєте, зайве пізнавати, а треба слідкувати, з ким дитина товаришує саме в соціальних мережах, про що дитина говорить, переписується і так далі. Ми знаємо, що і 13-річні діти, в тому числі дівчата, якось добувають алкоголь слабкий, і вони ходять по у дворах в місті Києві, я бачив таких дітей, вони ходять на підпитку. Нормальні сім'ї, якби це була неблагополучна сім'я, можна було б на це списати, але це цілком благополучні сім'ї. І це все від неуваги до дитини. Нестача контролю, так. У нас на телефонному зв'язку, який попереджав представник Уповноваженого Верховної Ради України з питань дотримання прав дитини, недискримінації та гендерної рівності, Оксана Філіпішина. Вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, щодо вчорашнього випадку і взагалі щодо того, як убезпечити своїх дітей в Україні від викрадення або якихось інших злодіянь, там сексуального, я не знаю, там вимагання грошей, ще яких-небудь, як це можна зробити? Ну, власне кажучи, я чула частково вашу розмову і частково ви вже на це питання самі в студії відповідали. Звичайно, що найголовніше – це довірливі стосунки, які мають бути між батьками і їх дітьми. Коли дитина довіряє, вона не приховує, вона завжди ділиться зі своїми батьками враженнями, що вона пережила за день, з ким вона зустрічалась, які в неї друзі, батьки абсолютно можуть знати про свою дитину багато речей. Коли дитина перебуває без догляду батьків, то, звичайно, вона живе своїм життям, і тут є величезна небезпека потрапити в критичні такі ситуації, в тому числі стати жертвою викрадення, жертвою торгівлі дітьми, в тому числі і сексуальних домагань. Ви можете виставити оцінку українським батькам? Ситуація, яка вразила всю країну, сталася з немовлятком. І тут питання полягає в тому, що ні в якому разі не можна залишати дитину навіть на долі секунди без догляду батьків. Ви можете поставити якусь певну узагальнюючу оцінку, якщо ви мене чуєте, можете поставити якусь певну узагальнюючу оцінку українським батькам, українському законодавству, українським правоохоронцям, українському міністерству освіти, яке могло б забезпечити усіх дітей автобусами і так далі? Да, тобто, в якому, да, куди б ви як розподілили б оцінку? Так, за все, в садочку, в школі мають вчити абсолютно простим таким істинам – це не довіряти жодній дорослій людині, яка не входить в коло сім'ї. Це по-перше. Друге, у разі, коли намагаються дорослі люди сторонні до дитини
Алло, я вас. Ми вас чуємо, ми вас чуємо. Говоріть, говоріть. Так. Да, у разі, якщо сторонні особи намагаються привернути увагу дитини, заговорити з нею, дитина має кликати на допомогу. Тобто всі діти мають бути навчені таким елементарним правилам. І це потрібно робити на рівні школи, сім'ї і, звичайно, садочка. Мають бути чітко запроваджені шкільні поліцейські, це моє переконання, які так само мають вести профілактичну роботу серед школярів. Крім поліцейських, що потрібно ще, можливо, законодавчо, можливо, в школах, садочках запроваджувати? Я запитував про шкільний автобус. В школах ведуться факультативи з безпеки життя. Питання тільки, знову ж таки, акцентів, які розставляються під час занять. І проходять вони формально, чи мають проходити обов'язково. Я вважаю, що такі курси по безпеці життя мають бути обов'язкові. І знову ж таки, починаючи з садочка, школа, це вже навіть запізно. Дякую. Оксана Філіпішина, представник Уповноваженого Верховної Ради України з питань дотримання прав дитини, недискримінації та гендерної рівності, була з нами на телефонному зв'язку. Вас попрошу підбити певний такий підсумок. Отже, що стосується шкільного автобуса, я вже кілька разів ставлю це запитання. Наскільки він допомагає, або взагалі якісь організовані групи для дітей по тому, як вони йдуть в школу, йдуть зі школи. Тому що в таких містах великих, як, наприклад, Київ, і навіть в маленьких населених пунктах, які раніше були селами навколо Києва, зараз багато забудови, з'явились висотні будинки, деякі батьки везуть своїх дітей на машині, інші добираються зі школи в школу по місту транспортом, тому що вже нема такого, як раніше, коли дитина тут живе і тут ходить в школу. Ну, для Києва не зовсім актуально шкільні автобуси, немає таких, я про це принаймні не чув. Це більше для тих міст, містечок, де до школи треба кілька кілометрів добиратися. Так. Але що стосується безпеки пересування, я от нещодавно їхав в метро і школяр, четвертий чи може п'ятий клас, маленький, заходив у натовпу, знімаючи свій ранець, і його трохи не задавили, да, в вагоні метро. Бо це те, що йому треба їздити в школу десь далі, ніж він живе. Я розумію, що краще влаштувати дитину в якусь престижну школу, але думати треба перш за все про безпеку цієї дитини, як вона пересувається, як вона почувається себе в транспорті і так далі. Це сучасна уже така даність, ми нічого з цим не зробимо, тобто діти вже так і будуть їздити, подорожувати великими містами? Чи це батьки мають право вибирати будь-які навчальні заклади для дитини, це їхнє право. Ну, але як ви гадаєте, це певна дань моді, вона може пройти, чи це вже нічого? Забезпечити все необхідне для того, щоб дитина безпечно пересувалася, це повинні батьки. Знову ж таки, про поліцейських прозвучало коментар. Наскільки це реалістично, щоб був поліцейський у кожній школі, і яка його функція там? Ну, смотрите, Національна поліція запустила проект школьних поліцейських. На даний момент вони працюють не во всіх городах, але потихонечку запускаються. Задача цих поліцейських – це профілактика, спілкування з дітьми, знаходження, заходить в школу, уточнять, які проблеми в дітей, ну, тобто індивідуально, віддільно спілкуватися, формувати групки дітей, з якими проводиться профілактика. Це, як зачастую, завжди підготовлені психологи поліцейські. От. На даний момент в тих городах і в тих населених пунктах, там, де працює іменно цей поліцейський, профілактика преступлення, що зв'язано з дитячою преступністю, понижається. А найпопулярніша дитяча преступність – це що? Ну, это вот распитие мелких алкогольных напитков, это вживание легких наркотических веществ, также само прогуливание школы, ну и там ряд других нюансов, там ругательство, нецензурное бранью там и прочее, прочее. То есть такая вот мелкая профилактика, но она идет. Просто раніше, коли були в школах навіть вахтери з'явилися, то ставлення до вахтера було, ну, таке, що сидить собі безправна людина, яка не має права ні крикнути на дитину, нічого сказати.
просто спостерігач, як історик. Да? Тобто він має право літопис писати про те, що він бачив, нічого зробити він, в принципі, не може, крім відкриття-закриття замка. Поліцейського який набір функцій в цьому випадку? Ну, смотрите, що він може, во-первых, по поводу того, що проводить профілактичні роботи, да, він общається з дітьми, він також общається з сім'ями дітей, з родителями, він общається з дирекцією школи, тобто дирекція школи дає свою проблематику по ребенку. В том числе это очень хорошо помогло, помните, тогда были вот эти черные киты и прочие-прочие вещи, когда ходили по соцсетям, да, сфотографируют там себя подчас там какого-то действия, да. То есть школа обращала на это внимание, дирекция школы давала такие данные, характеристики полицейским участковым, не участковым, а полицейским, школьным полицейским, и они обрабатывались, и на данный момент, ну, очень много таких вот суицидальных преступлений было недопущено вот по этому, именно за благодаря тем, что работали школьные полицейские. Ну, власне, школьный полицейский має право напряму якимось чином підійти до дитини, виписати їй там певний, я не знаю, скласти протокол. Нет. Чи ще? Це тільки через батьків? Только через родителей, и, во-первых, а во-вторых, он может подойти к ребенку, поговорить с ребенком. Вот, да, сделать небольшое там замечание, узнать проблему, почему он так себя ведет. Ну, то есть это психологическое больше, там они более относятся к психологии. Вот. И узнать, какая проблема вообще в семье, почему он это делает. Там. Может, он там негодует, не нравится ему преподаватель, это он бросается там мелом, плюется там в трубочку. То иншими словами, это певный арбитр між викладачами, вулицею и батьками. Да, то есть профилактика. Если там не получается, уже ребенок там не справляется, то этот полицейский идет к родителям, там общается уже с родителями, чтобы родители со своей стороны. Это комплекс мероприятий, без родителей тут, на жаль, ну, никак не обойтись. Це для цього вибирались якісь більш складні школи, чи навпаки більш елітні школи, скажімо? Ні, тут вибирались школи, в яких територіальність от, більш криміногенна, да, в яких більше поступало жалоб від дирекції школ на неуправляємость деяких там. А більше проблем виникає зі старшими класами чи з молодшими? Ну, больше со старшими. Переходной период, больше со старшими классами. Там, то есть дети прогуливают больше всего занятий, там плохая неуспеваемость происходит, ну, зачастую. Вот, вживание, то же самое, повторюсь, слабых алкогольных напитков, зачастую в некоторых старших классах и уже серьезных алкогольных напитков. Участковый, этот не участковый, а полицейский доводит им статьи закона, что может произойти, если вы будете делать вот так вот. Ну и там разные методы. Я просто сейчас затрудняюсь. В каждой школе, каждый ребенок это индивидуальная личность. И этот школьный полицейский, ну, должен иметь подход к каждому человеку. Пане Валерій, ми ще перед програмою згадували про те, що от викрадачка цієї дитини, так, яку впіймали, вона зі школи-інтернат. Так, і який зараз стан виховання в школі-інтернат? Чи вдається інтернатам, дитячим будинкам виховувати дитину, адаптовану до нормального життя у суспільстві? По-перше, з тієї інформації, яку можна було взяти у Фейсбуці, то ще вчора ввечері саме працівники ювенальної превенції пізнали цю дівчину як клієнтку, коли вона ще була неповнолітня. Ця дівчина втікала з дому. З'ясували ми, що, ну, ми знаємо вже, хто це, що це дійсно дівчина із такої складної сім'ї. Батьки померли, її виховувала бабуся. Але оскільки бабуся виконувала свої обов'язки, то сім'я не була під супроводом, але дівчина знаходилася в інтернаті, і, скажімо так, інтернат не дає всього того, що дає сім'я, не дає почуття захищеності, не дає відчуття любові, тепла. Тому не сформувалися оцих психологічних особливостей, які б дали відчуття не тільки, що я тільки що зробила злочин, а що ти робиш нещасними когось іншими, і маленьку дитину, і чужих батьків. Інтернат не може цього дати, тому завдання наше – закривати інтернати. Зараз кілька десятків всього дітей-сиріт в інтернатах міста Києва, але інтернати не пусті. При живих батьках діти продовжують відвідувати інтернати. І, на жаль, ця неувага до
дітей. А який намагання... вихід, якщо не буде інтерната? Тоді куди дітей подіти, якщо діти батьки не можуть займатися? В сім'ї. Якщо це дитина-сирота, це дитячий будинок сімейного типу, це прийомна сім'я, це патронатна сім'я. А якщо є рідна сім'я, то в рідній сім'ї. Інше, чому рідна сім'я відмовляється від дитини і влаштовує в інтернат, це вже справа соціальних працівників з'ясовувати, допомагати сім'ї відновлювати свої функції для того, щоб дитина проживала в сім'ї. Тому що інтернат не навчить дитину бути людиною в повному смислі слова. Що стосується дитячих будинків, от зараз більш популярними є дитячі будинки сімейного типу. Так, наскільки вони ефективніші і чи є вже досвід того, як діти з таких будинків виходять і адаптуються до життя? Тому що ще там 10 років назад не можна було судити. Зараз вже, я думаю, що є певні результати. Ну, дитячим будинкам сімейного типу вже більше 20 років, з кінця 80-х років вони створювалися, і довгий час їх було там всього 130, і десь трохи більше 10 років почав такий бурний ріст цієї мережі. І ця мережа, дійсно, дитячі будинки сімейного типу і так і прийомні сім'ї довели свою спроможність виховувати дітей, робити їх повноцінними громадянами, таких, які можуть створити і власну сім'ю, і виховувати власних дітей. Є такі приклади в місті Києві, коли всі вихованці дитячого будинку сімейного типу були усиновлені вихователями. Тобто ця система якраз довела свою спроможність, і наше завдання – розвивати цю систему. Ми у Києві цього року відкрили 2 дитячих будинки сімейного типу, на наступний рік також запланували ще 2 відкрити. Ну і коротеньке буквально уточнення. Це правда, що не всі мають можливість усиновити дитину? Тобто це не завжди виходить правильно. Можливо, і причина викрадення цієї дитини те, що там ця жінка, яка там втратила дитину, вона не мала можливості усиновлення. Можливо, з об'єктивних причин. Ну, нам зараз дуже, ми можемо тільки гадати, що там відбулося. Ну, перш за все, що ця дитина виховувалась в інтернаті і не розуміє, як боляче тій сім'ї, дитину якої вона викрала. Це перше. Наскільки проста процедура усиновлення в Україні? Процедура не настільки складна, щоб боятися її. Є певні правила. Так, треба пройти ще обов'язково навчання. І за результатами навчання видають спеціальну довідку, рекомендацію для усиновлення. Тобто це реалістично. Або для взяття дитини під опіку. Дякую. Ну і давайте подивимося на наші результати інтернет-опитування. Ми запитували, яка, на вашу думку, головна небезпека для дітей. Варіанти відповіді були такі. Викрадення, зґвалтування, пограбування, дорога, наркоманія і алкоголізм. І ось трійка небезпек лідерів. На думку наших респондентів, найбільше турбує можливість викрадення дітей, далі наркоманія і алкоголізм, потім зґвалтування. Я дякую нашим шановним гостям. Валерій Танцюра, начальник служби у справах дітей і сім'ї міста Києва, Сергій Шульженко, офіційний представник Європейської поліцейської асоціації в Україні. Ну, а глядачам нагадую, на цю хвилину ми з вами прощаємося. Ви зустрінетеся із моїм колегою вже в понеділок, тож до зустрічі, гарних вихідних.